Чається і антирадіаційний захист. Від завтра, 1 травня, керманичі мають вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні за межами населених пунктів. І так цілий рік. До цього така вимога діяла в осінньо-зимовий період. За порушення передбачені штрафи. В Одещини експортували 25 мільйонів тонн продукції. Українське збіжжя доправляють морським коридором до 40 країн світу. І наостанок. На якій вони думають існує життя. Планета розташована на відстані 120 світлових. Це поки що все про розвиток подій за годину. Все буде Україна. Новини на Хіт FM. Сюрпризи і все таке, тим більше готуємо для вас багато всього класного з нового місяця, а новий місяць вже завтра, тому не пропускайте можливостей всяких різних. Ну і, власне, подивіться, який насичений ранок сьогодні. В позитив зі своїм позитивом. Власне, гляньте все це, можна в Інстаграм глянути, можна у Фейсбуці, як вам захочеться. Ну і, власне, всім привіт! З вами я, Оля Громова. Ще годинку буду з вами. Реклама. Як правильно? Готові. Божню на сніданок, обіда, вечерю. Я готовий на все заради неї. Бащинський. Кажу за тебе, люблю, дякую, ціную. Львівські дріжджі. Випікай особливу любов. Бізнес – це артерії нашої економіки. Містю та приємною ціною. Пили, газонокосарки, кущорізи, тримери та багато іншого. Власний сервіс. Шукайте офіційного дилера у вашому регіоні. Секвоя. Садова техніка, що надихає. 100% наш сік. Добре для дітей, добре для всіх. 100% натуральний. Користь має максимально. 100% врожаю. З фруктів та овочів рідного краю. Наш сік. Друга за гроші не купиш. А от оливу для друга. Запросто. А для Пасхи бери тульчинку, будь ласка. Зробіть випічку ніжною, пухкенькою та ароматною. Поки друзі маринуються, апетитна вже готується. Тава. Тавр Рекордс та головна радіостанція реп та хіп-хоп культури Радіо Блек. Radio Black представляють круті українські репери на сцені Радіо Блек Батл у Києві. Обираємо справжніх чемпіонів репу. Радіо Блек Батл. 11 травня. Київ. Secret Place. В укритті. Квитки вже на Ticketbox. Збір з квитків на дрони для сил оборони. Слухай Радіо Блек зі смартфона у додатку Радіо Плеєр та на сайті Радіо Блек UA. Radio Black. Слухай Хіт FM зі смартфона в додатку. Радіо Блек.
операторів. Ми зібрали найкращі радіостанції України. Просто обирай улюблену. Чи Bluetooth. Встанови додаток Радіо Плеєр та слухай радіо зі смартфона. Реклама. Hit FM. Тільки хіти. Спонсор програми «Пригоди» кличуть на Hit FM 777. Ти чуєш? Що це за звук? Не може бути! Я думаю, нас кличуть. Кличуть? Хто? Пригоди! Пригоди кличуть! Прийшов час відповісти на поклик. Спонсор програми «Пригоди» кличуть на Hit FM 777. 777. Пригоди всім. Партнер «Водафон Турбо» представляє проєкт «Безлімітні враження» на Hit FM. Обмеження швидкості – це точно щось про дороги, а не про кліма. Plastikmüll, Meeresschutz und Kohleausstieg. Es gibt mega viel zu bereden für die G7-Fachminister bei ihrem Treffen in Italien. Aber sie sind sich in einem Punkt einig, sie unterstützen ein ambitioniertes UN-Plastikabkommen. Das hat Bundesumweltministerin Lemke gesagt. Die G7-Staaten wollen die weltweite Plastikproduktion und den Plastikkonsum reduzieren. Der Kohleausstieg dagegen ist schon beschlossen. Der soll definitiv bis 2035 kommen. Dankeschön, Denise. Big FM Traffic. So, Fred, sei mal angepasst, der Aufpass auf die Straßen. 12 Kilometer Stau haben wir im Moment auf der A5 in Richtung Karlsruhe zwischen Rastatt Süd und Ettlingen. Weiter geht's auf die A60 in Richtung Ringen zwischen dem Nahen West und Reichenhardt, damit wir auch ein bisschen Geduld haben mit 6 Kilometer Stau. Hast du Staus oder Blitzer gesehen? Dann schick uns eine Nachricht über die Big FM App oder WhatsApp 08900 101. Ти отримай незабутні весняні емоції від топових українських зірок. You're listening to Radio Club Mix, the Hit Clubbing Station. На YouTube-каналі Hit FM великий весняний концерт. Себе підтримати щодня на Hit FM. Спортивні новини у програмі «Спорт підтримає тебе». Партнер проєкту «Фабвет». Будь всередині гри. Chyba czas na zmianę opon. Czas wejść na oponeo.pl. Nie jesteśmy przystosowane do takich temperatur. Niech teraz letnie opony wezmą się do pracy. Jak by to wyglądało, gdyby opony miały głos? Wejdź na oponeo.pl i zmień opony na lepsze. Make something, make something, make something, make something.
Ю авокадо та кефір. Хоп! І вже тетянці доставили суші. Бо доставка Локо неситься. Help!
Вибирай смачні пастилки, що діють за 3 хвилинки. Tummy Help від печії. Швейцарська якість без цукру. Tummy Help від печії. Зручно відкривати, смачно споживати. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом. Великодні знижки з яйцями насуваються до 73%. Слідуй за кроликом. Лови вигоду до 6 травня. Цитрус. Відрізнятись дозволено. Галя! Передзвоню. Полюю на Крашанки в Екомаркет. В тебе яєць дома немає? Це Крашанки зі 100 тисячами. Давайте 100 тисяч на продукти. Екомаркет. Економний супермаркет. Деталі на еко.com.ua. До кінця. Tem mais uma historinha pra você ouvir com a gente. Aqui na Rádio Estúdio Soto, Clube da Criança. Я старіший стой, вчила мене мать, скупала кожу.
are listening to Radio Club Mix, the hit clubbing station. FM. Працювати, навчатися, донатити, допомагати ЗСУ – найкраще під улюблену музику. Хіт FM. На Hit FM 17:47 за київським часом. І наостаночок нагадаю вам про те, що ти кажеш, що найкращий спосіб захистити себе в будь-якій ситуації – це завжди бути свідомим і уважним. І в наші часи ви розумієте, про що я. Бути уважним до сигналів повітряної тривоги і свідомим – це означає, як тільки чуєте, що є у вашому регіоні така небезпека, одразу йти в укриття. Будь ласка, бережіть себе, попри те, що там може бути це зранку чи вночі, але, будь ласка, ідіть в укриття і беріть з собою всіх своїх. Навіть і тих, хто з вами проживає. Власне, бережіть одне одного і давайте почуємось тут на Hit FM вже завтра з 11:00 одразу після ранкового шоу «Хит ранок». Його теж не пропускайте і будьте тут. Разом якось веселіше. З вами сьогодні була я, Оля Громова. Бережіть себе та Україну. Спонсор програми «Велика гра» починається на Hit FM «Слотокін». На концертах молодих інді-електрореп-виконавців усе одне й те саме. У полі нарфатори, у старку качки, на людях ми оратори, жінки, батюки. А коли «Велика гра» починається, то разом з нею і нові розваги та челенджі щотижня. Партнер проєкту. На Hit FM починався так. У шаленому інформаційному просторі ви могли пропустити саме ці новини. Але ми взяли заголовки та спробували їх трошки розтлумачити по-своєму. Ви можете почитати далі, а ми просто з них поржемо. Львівщина офіційно стала побратимом штату Каліфорнія. Тепер у господинь Каліфорнійщини є менше тижня, щоб помити вікна до Пасхи. А колишній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер уже свариться за межу городу із сусідами на Самбірщині. Ну вже Львівщина почала переживати, особливо чоловіки. Бо може підійти і сказати, мені потрібен твій одяг. Вулицями Чернівців розгулює лисиця. Очевидці стверджують, що лисиця була дуже сумна, бо так і не зустріла Колобка, який переплутав Чернівці з Черніговом. Я вам хочу сказати, що найкращі Колобки в Черкаській області, особливо після Пасхи, по собі знаю. Ми коментуємо ці новини, щоб ви захотіли їх перечитати і розібратися. Слухайте завтра з 8 до 11. Ігор Шклярук, Юля Карпова, Рома Мельник. Хеппі ранок на Hit FM. Тримаємо настрій, тримаємо дух. Партнер проєкту.
Фавбет. Фавбет. Будь всередині гри. Хітова, хітова дюжина. На Хіт FM. Чи потраплять ці пісні до 12-ки найкращих на Хіт FM? Сара Де Уоррен, Чармін Хорсес та Ханно. This is the life. Скайлер та Нікіта Кісельов. І трапили до нашого чарту цього тижня. Вмикай хітову дюжину вже у п'ятницю о 17-й. Повтор в суботу о 13-й та в неділю о 17-й. Хітова, хітова дюжина. Всередині гри. Хіт FM. Реклама. Харизматичний кросовер Mitsubishi Eclipse Cross зараз доступний з вигодою до 129 тисяч гривень. Ціна діє на моделі 2023 року виробництва. Купуй вигідно в офіційній дилерській мережі Mitsubishi. Обирай елегантний стиль та японську якість. Кросовера Mitsubishi Eclipse Cross. Підвигнення мається на увазі з 4900. Пропозиція дії з 1 квітня і по 5 євнемості. Деталі на сайті Mitsubishi Motors.com.ua. Щоб не тримати в голові, хто відкладає на навчання дитини, а хто на відпустку родини, тримайте спільний сімейний бюджет у спільному конверті в Приват24. Це новий суперсервіс в нашому застосунку, який допоможе конвертувати два бюджети в один спільний. Створюй конверти в Приват. А ви в курсі, що скоро чистий четвер? Французькі котики на варті чистоти. Зустрічай А з французьким шахмом. Все, я пас. У мене спазм. Чому? Цей постійний стрес від нього скручує живіт та я втрачаю інтерес. Нож по форте. Рішуча відповідь на спазм. Реклама лікарського засобу. Без застосування необхідно проживатися з лікарем та рекомендується обов'язково ознайомитися з інструкцією на якості засобу. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Як нове, але за менші гроші? Купуй на OLX. Бо комусь подарували смартфон, а хотілось інший. Хтось замовив диван, але трохи не в розмір. А хтось купив гітару і передумав. Тож речі нові, а вже продаються на OLX. Знайде. Великодні знижки з яйцями насуваються до 73%. Слідуй за кроликом. Лови вигоду до 6 травня. Цитрус. Відрізнятись дозволено. Знижки до 73%. Діють вечір. Реклама. Зараз буде хіт. Backyard, and now I'm running through the backyard, and there's this big chain link fence, and I thought, I've never climbed a fence that high before, and then I woke up. Oh.
музики має бути вдосталь. 30 хвилин хітів без перерви на рекламу. Хіт FM. Тільки холодна ніч в обіймах теплих твоїх стріч. Торкаюсь я, ти розкажи мені про себе, як того ти до мене йшла. Сьогодні зорі співали, і ми літали з тобою всю ніч. Сьогодні нас не відпускали зі своїх обіймів.